До кінця поточного року Європейський Союз 1 300 000 снарядів, щоб надати їх Україні. Зараз, глядячи на нинішні анонси, важно не пропустить, важно бути готовим. І глядя на заявлення міністра оборони, в тому числі Російської Федерації Шойгу, який сказав, що потрібно удвоїти производство, в тому числі боєприпасів. Про це заявив єврокомісар із питань внутрішнього ринку Т'єрі Бретон. Виробничі потужності мають досягнути показника в 1 000 000 снарядів на рік до кінця березня. Все це відбувається відповідно до попередніх зобов'язань Єврокомісії щодо надання боєприпасів для України до кінця зими. Ну, тут не можна говорити про всіх західних партнерів, можна ті, які були на участі в українських панелях. І це є так звані системні політики, ті, які при владі, ліберальні політики. І тут немає жодного сумніву щодо них. Вони твердо висловлюють свою підтримку щодо України. І тут, мені здається, виникає новий аргумент. Аргумент, який є достатньо переконливий. І він звучить ще частіше. І цей аргумент полягає в тому, що просто в підрахунках на пальцях, математичних підрахунках, навіть математичних підрахунках показується, що поразка України обійдеться Європі і Заходу набагато дорожче, аніж зараз теперішня підтримка. Особливо вражаючи під тим впливом був виступ колишньої президентки Естонії, яка просто показала, що збільшення, невелике збільшення бюджету країн Рамштайна на видатки воєнні з 0,1 до 0,3 дозволяє досягти вирішальної переваги України у війні з Росією. Це не йдеться про 5%, про 10%, навіть не про 1, йдеться про 0,3. Питання тільки, чи за цими заявами буде політична воля. Оце питання, яке далі залишається відкритим. І тут, на жаль, не можу нічого сказати, бо треба чекати з дальшого розвитку подій, особливо в Вашингтоні. Ну, бачимо із останніх заяв американського президента Байдена, він сподівається, що Сенат США все-таки наступного тижня досягне угоди щодо кордону. Я так розумію, це такий певний компроміс, на який пішли демократи республіканцям. Як ви думаєте, все-таки вдасться вирішити питання нашої допомоги Україні? Я дуже надіюся на це. Зрештою, я думаю, що тут здоровий глузд переможе. Єдине, що мені бракує сильні промови Байдена. Та, як колись це робили промову, чи це Кеннеді, чи це Труман, чи хтось інший, про те, що перемога України сильна в інтересах Америки. Що йдеться, власне, не тільки про допомогу Україні, йдеться перше про безпеку Америки. Це мені аргументу сильно бракує. Я думаю, що саме цей аргумент значною мірою здолажає досягти переваги у дискусіях в Америці. Ну і ще хотілося повернутися до Давосу, обговорення української формули миру. Наскільки от ви бачите, оця саме четверта вже зустріч, вона була результативною? Ну, тут не можна, тут було щось нове. Є абсолютна підтримка цієї формули. І є повторення цієї самої тези, що Україні ніхто змушувати до перемовин не буде, і що перемовини не мають сенсу. Рішати все це українцям, і Захід має все зробити, щоб Україна прийшла до перемоги в найкращому своєму стані. Оце є такий загальний консенсус. Знову ж таки скажу, це добрі заяви, безперечно, що вони дуже важливі, що вони є. Питання, як від цих заяв перейти до політичної волі. І ця політична воля, як перенесеться в документ, не тільки в документах, але фінансування, зокрема, в тому, що Україна дістане нарешті потрібну зброю, причому це технічну зброю. Тобто я маю надію, що цей рік буде вирішальним. В цьому цей рік багато що покаже. І я дуже сподіваюся, що ті слова, які сказані були, дуже добрі слова в Давосі і інде, перетворяться в дію. От в 2024 році ми чули слова президента Зеленського, що він може стати роком великої уваги до анексованого півострову Крим. І в військовому плані також. Як ви думаєте, наскільки, знову ж таки, наші західні партнери готові до цього? Тяжко сказати знову. Це окремо не обговорювалося. Принаймні, це не боролося публічно. Я думаю, що про ці розмови ведуться. Я думаю, що один з тез, яка прозвучала в Давосі, це нова теза. Можливо, я щось переочу, можливо, і не знав, але це теза про те, що стратегія стримування, які дотримується Вашингтон, стримування того, щоб конфлікт України, конфлікт, війна в Україні виписалася за межі кордону, не є конструктивним.
Це теге стримування не є взагалі нічого не дає Україні в тому сенсі. Україна має вийти з тієї стратегії стримування і до активних дій. І в тому в моменті ключове є питання Криму. Тому що, як вам кожен військовий експерт скаже, Крим є дуже вразливий з військово-політичної точки зору. І тому ключовим тут питання досягнення ракет дальнішої давності. Тут не треба обов'язково брати Крим, бо достатньо перерізати сполучення, логістику Криму, і Крим знаходиться в дуже тяжкій ситуації. Але знову ж таки, це питання вже не військове, це ще раз вертаюся до цього самого, це питання політичної волі. Буде чи не буде політична воля наших союзників перевести цю війну на інший рівень. На рівні асиметричної відповіді України, то Україна буде забезпечена високотехнологічною зброєю, яка дозволить проломити характер цієї війни. Наскільки все-таки можуть вплинути і на ці процеси, якраз концентрації уваги навколо України, інші конфлікти, які виникли в інших частинах світу? Зокрема, от Палестина, сектор Гази, я маю на увазі, Ізраїль, сектор Гази. Далі, події в Ємені. Чи не є небезпеки зростання загрози між Північною і Південною Кореєю, на Тайвані? На Давосі спеціальні задушки були винесені на палестинсько-ізраїльський конфлікт. Я думаю, що це дуже добрий знак. Це дуже добрий знак. Він показав, що наші союзники готові фокусуватися на питання війни України з Росією. Я думаю, що це дуже позитивно. Це одне. По-друге, зі всіх інших конфліктів, які ви назвали, сильні потенційні конфлікти, але найбільш реальні конфлікти, які зараз є, це конфлікт неможливий щодо Тайваню. Я про це говорив раніше і зараз це повторюю, що ситуація, яка склалася після виборів в Тайвані, після перемоги теперішнього президента, вона збільшує шанси на війну, а не зменшує шанси на війну. Звичайно, це ще не війна. Тут думки експертів поділилися. Ключовим, може, таким лакмусом паперу буде те, чи переможці на виборах проведуть референдум. Може просто референдум, що відділити Тайвань від Китаю, і це може статися просто до війни. Зрештою, Китай не скриває своїх планів, але щодо можливої війни в наступні роки. Принаймні, ми сподіваємося, що цього року війни не буде, і цей рік буде далі такий, як називають gap year. Це рік, який, скажімо, не буде вирішальної перемоги цього року, перевага, але цей рік може закласти вирішальну перевагу для України. І в цьому контексті, чому нам треба пригадати, що буде в Тайвані, але поки що ми не маємо, скажімо, такої російської уваги на Тайвань і Китай, тому що, ще раз кажу, Давос дає надію, що головна надія все-таки стирається на конфлікті, конфлікт не є добре слово, а на війні України з Росією. Пане Ярославе, дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Ярослав Грицак.